Новий ранок у ефірі Радіо НВ, попри свята, попри те, що хтось там, можливо, в якомусь коматозі а, зараз знаходиться. Ну, я так по-хорошому знаєте, бо а, на роботу не потрібно і можна трохи подовше поспати. Ми тут збираємось з нашою аудиторією навіть у ці святкові дні. Павло Новіко, Олег Білецький, привіт. А головне у нас в цей день є гість, який точно знає і точно вміє переміщуватись у просторі. Причому в своєму рідному місті він переміщується на велосипеді, а по інших Містах літає і вміє навіть порадити іншим, як це робити економно і правильно. Оці дві частини переміщень, дві частини подорожей і розмов про подорожі. Ми сьогодні вам пропонуємо разом з нами. Сьогодні Антон Пшеничний Тревел-журналіст Він є а, людиною, яка багато створює контенту для а, рубрики Мій путівник у ефірі сніданку з 1 плюс 1». Але у нас знову ж таки два таких блоки, тому що окрім його професійної діяльності, Антон ще є таким велоактивістом. Я вам скажу одразу що це і є та людина, яка мене свого часу надихнула. Камінкаут на ровер. Та і от тепер я в літній період, або коли тепло, приїжджаю сюди на радіо НВ з лівого берега а, на велосипеді. Що цікаво, наш гість на запис цієї програми приїхав на велосипеді. Попри те, що зима, Привіт. Так що не обов'язково щоб було літо, доброго та, ранку, доброго ранку! Та дійсно можна просто сісти, поїхати, головне вдягатись правильно, ну і їздити більш обережно взимку. А, ну а я думаю, що з цього якраз і варто почати, тому що от я прику. Перекон... Що точно знайдеться якась ем, частина нашої аудиторії, яка, споглядаючи отаких от як ти, хто зимою на двоколісному пересувається, кажуть, ну навіжені люди, як вони це роблять? Як ви це робите? Що для цього треба? Це, ця думка про навіжених людей вона є виключно у людей, які проживають у великих містах. Якщо ми заїдемо в села. Там велосипед це транспорт 365 днів на рік. Він постійно в русі. Тобто, людьми... ну крім хіба коли ожеледиться, тому що ляпнутись. Ну я в дитинстві кілька разів так робив. Ну, це має бути така сильна ожеледиця, що ну я не знаю, що стояти неможливо. Велосипедом їхати можна завжди, якщо обережно, і якщо правильно проглядати дорогу, прокладати маршрути, то нормально ти виїдеш. Головне, одягатися правильно, щоб не пітніти. Ну і тут як з бігом, треба одягатися так. Так, наче на вулиці десь на 7-10 градусів тепліше ніж є насправді, тому що ти рухаєшся, ти розігріваєшся, і тоді тобі буде комфортно навіть. Ну, я їздив минулого минулої зими в мінус 15, Абсолютно нормально, живий здоровий перед нами Бачите, живий доказ от того всього Про велорух український. Я думаю, зараз і будемо говорити підбувати такі підсумки року що минув, 2019-го. Ти, напевно, в більшості веломарафонів брав участь в цій країні за рік чи ні, чи помилюся? Їх настільки багато, що, на жаль, мені здається, одна людина не може охопити угу. всі абсолютно змагання, якщо вона тим паче користується велосипедом, який може поїхати і на крос кантрі змагання, тобто по лісах якихось, ну не дуже складних, і поїхати на так звані сотки марафони, це просто по асфальту і більш-менш по ґрунтовкам. І інколи змагання вони припадають на один і той самий день, тому ти не можеш просто фізично бути в двох місцях різних. Плюс... Можливо, можуть бути змагання спочатку там в однієї суботи в одному місті, mm -hmm. а іншої суботи в іншому місті, і це переїзди, це трошки виснажує, і ти маєш відновитися після змагань, щоб поїхати на наступні? Ну, це означає, що не всі марафони, тим не менше, скільки їх було, і скільки от їх багато ієрархія. Типу mm -hmm. той крутіший в тому ти візьмеш участь, а той не такий крутий. Ну от от як це? Є основний масив марафонів українських. Це називається Вони всі звуться волосотками. Цілком логічно це 100 кілометрів. Це як для бігу 42 кілометри. Марафон, так і для велосипеду вважається марафон. Це 100 кілометрів. Є також запроваджується зараз дистанції в 50 кілометрів в рамках ін, іноді в рамках марафонів 100 кілометрових для тих, хто менш підготовлений. Це як 21 кілометр для бігу, так само півмарафон. Угу. Так я про. Їхав цьогоріч, здається, п'ять соток і одне змагання Ем, um, щодо найбільш ну не знаю. От якщо mm. я прийму рішення, нарешті твою цю пропозицію, яку ти постійно мені озвучуєш, поїхали хоча б 50, І от я прийму це рішення, що я поїду на, якісь, на якусь велосотку, то на яку варто звернути увагу? Ті знову ж таки про цю ієрархію, якщо вона є. Я будемо давайте розповідати саме для тих людей, які не є професіоналами, так, а так. є аматорами і які хочуть відчути не лише взяти участь в змаганнях, а й відчути атмосферу. Тому що коли я перший раз брав участь у змаганнях масових, це не було вело, це було плавання і це от. Саме про атмосферу, це ти, наче приходиш на якийсь ямарок до Дня міста. Там я не кажу, там немає шашликів та горілки, яка там ріється рікою. <світ> Ні, це музика, це танці, тебе зустрічають як вже переможця. Ти, ти вже щось означаєш для тих людей, які там беруть участь, які це все організують, і самі учасники один одного дуже сильно підтримують і це надихає. І оцю атмосферу треба от відчути. Мені здається, що на однодумці, так, я розумію. <світ> да. Саме тому там є таке єднання. А от можливо, це тому, що поки що для нас велорух у великих місцях це рідкість. Як тільки його стане аж забагато, ну як в Амстері, наприклад, то вже й не буде цієї підтримки. Мені здається, що все буде, тому що візьмемо до прикладу, це не дуже гарний приклад як е, е, якості змагання. Це Одеська волосотка. До неї є дуже багато питань, і я проїхав її один раз і вирішив, що більше я її не поїду, тому що там є нюанси по організаторах, які змішують дві події в одну. Є спорт, а є там покладання квітів на могилу невідомого матроса. І трошки треба це розділяти, тому що люди їдуть на велозмагання, а потім виявляються залученими до інших якихось штук. Про які не попереджали. Про які не попереджали uh -huh. так. Там ну, Георгіївська стрічка, гвоздичка, слава СРСР і таке інше. Uh -huh. От а тоді було. Ну, мені це не подобається, і це не дуже круто. Коротше, їдемо, якщо ви хочете відчути цю атмосферу, 100 або 50 кілометрів. Якість змагань прийнятна ціна на старті реєстрації це Київ. 100% Київ, тому що ну. Дуже, дуже багато людей туди приїздить. І я трошки збився з думки про одеську велосотку. Так. Вона вже здається 30, майже 40 років вона проводиться, і щороку вона збирає дві тисячі приблизно велосипедистів. І так кожного року. Слухайте, ну Кожна, я не знаю. А, а це можна якось оцінити? Дві тисячі це багато, мало чи для такої країни? Ну, давайте так. Є якщо я не помиляюся, наймасовіший марафон. Біговий марафон, так. це Нью-Йорк, і там беруть участь приблизно 40 тисяч. Uh -huh. Але давайте ну, візьмемо, що це найпопулярніша спортивна подія такого роду для аматорів, в тому числі в усьому світі. І це 40 тисяч. А у нас Україна не дуже велосипедна країна, і це 2 тисячі велосипедистів саме. А велосипедистів завжди збереться менше, аніж бігунів. Uh -huh. Тому що... Ну, велосип... в тебе є. А да. велосипед чи є, чи нема. Okay. Ну, а ще його привези, це ну, дуже складно. Фізично навіть з ним це от. Ну так, якщо йдеться в про літак, інше місто, то авто або в літак, або на машину, або в поїзд, це теж можуть бути е, з цим проблеми. Окей, а ем, організаційно велосотка вона з чого складається? Тому що, от так, на перший погляд, якщо що для цього треба? Ну, зідзвонилися або списалися десь там в месенджері 10, 20, 100 людей незалежно, так, і взяли і проїхали. Чи так воно все просто насправді? Головне питання дійсно від людей, які беруть участь, за що ми платимо? Тому що є завжди внесок. Ми розуміємо, що аніж раніше ти покупає, купуєш квитки, ти менше сплачуєш за ці квитки. Ну, це квитки, внесок за участь. Ось і сотки стартують в Україні десь від 150 гривень. І варто розуміти, що однозначно організатори вам організовують старт спонсорів. Якісь подарунки, медалі фінішера, майже кожна волосотка дає медаль фінішера. Тобто, якщо ти просто доїхав до фінішу. Ти вже отримав медаль. І в більшості соток вони доволі непогані. Ну, львівська сотка, там медаль взагалі бомба дуже крута. Дизайнерським чином, тобто. Так, так, так там гравіювання, <гум> ну, вона дуже, дуже гарна. Київська сотка, вона така сучасна в стилі лофт, можна сказати. Також гарна. І тобі просто приємно почепити їх на стіну і потім їх споглядати. І що найголовніше, організатори домовляються з місцевою владою щодо перекриття вулиць, щодо. Щодо перекриття вулиць, щодо якихось різноманітних підтримки поліції і так далі. І так далі. Тобто, це якраз е, гроші тут. Ну сказали про старт від 150 гривень. Ну, умовно, 6 баксів. 6 баксів це ж ні про що. І це означає, що за ці гроші люди витратять свій час. Попрацюють на те, щоб домовитись там, перекрити тут, забезпечити кордони чи там супровід поліції, забезпечити у той самий призовий фонд медалі фінішерам і таке інше. А ще ще харчування, контрольні пункти, замір часу. А це все гроші і устаткування. Тому що щоб замірити час кожного з двох тисяч учасників, потрібні спеціальні браслети, які одягаються, потрібні спеціальні рамки, які як мінімум в оренді коштують грошей. Ну так тобто, ми розуміємо, що гроші таки. Потрібні і без грошей воно не відбудеться. Куди рухається, якщо можна так сказати, сорі за тавтологію, цей рух велосоток і взагалі велорух можемо говорити про якийсь прогрес? Можемо говорити про те, що йому заважає. От ці всі штуки. Давайте глобально. От спочатку про велорух, що заважає, і що розвиває. Ну давайте спочатку про те, що заважає, і те, що ми бачимо: це відсутність велоінфраструктури і відсутність прагнення з боку влади її побудувати, будувати ефективно. Ну, це, це величезна проблема, тому що при на, на прикладі Києва ми бачимо, що тут окремими комунальними підприємствами саботується розвиток велоінфраструктури при тому, що це рішення, начебто, було ухвалено, і Київ офіційно заявив, що ми рухаємося в сторону розвитку велоінфраструктури, і тим не менше. У нас, тим не менше, воно не розвивається. У нас є велоконцепції, у нас є виграні, ну вже розпочаті будівництва по тендерах. У нас є дуже багато речей, які начебто на папері починаються, щось закладається, але по факту нічого не відбувається. Ну і от е, буквально здається, вчорашня, ой, не вчорашня, там десь вона декілька тижнів тому була е, щодо того, що дві кому... два комунальних підприємства не можуть поділити між собою. Питання розвитку велоінфраструктури, питання в тому, що вони ані одна організація, ані інша не хочуть це робити. Ну тобто вони зараз між собою типу, бадаються да, для того, щоб не робити, чи вони хочуть просто визначити, а хто буде розпорядником грошей? Щоб не робити, тому що є, приміром департамент комунальної власності, там є якийсь департамент, який відповідає за розвиток велоінфраструктури в Києві є людина, яка відповідає за цей розвиток. Є асоціація велосипедистів Києва, яка зараз юсайкл вже на всю Україну розвивається, і вони. вони намагається просувати це, а комунальники і пропонують варіанти. А комунальники кажуть, оцей варіант не подобається мені. А інші кажуть, а цей варіант не подобається мені. У нас є два варіанти, які нікому не подобаються. <світ> Цікаво. А до речі, в чому тут чому не хочуть? Оцей саботаж він чому відбувається? Ми розуміємо, як колись мислили там в голландських містах. Велосипедист це менше простору на дорозі, це можливість кудись дістатися і таке інше. Але Велосипедист не заправляється на заправках, йому не треба паливо. Велосипедист не купує стільки і таких різних там запчастин, мастил і оцього всього, що відбувається, тобто він злочинець з точки зору капіталістичного суспільства. Ну і в, в випадку саме з розвитком велоінфраструктури, тут навіть ніхто не може зрозуміти реальних причин, чому це відбувається. От якщо б у мене була відповідь, можливо, я б її дав, а потім післязавтра пішов би, і з, з, маючи цю відповідь, я б ефективніше допомагав боротися за велоінфраструктуру. А оскільки всі люди, які за неї борються, не розуміють, чому не можна зробити, тому що в принципі виділяються кошти і, і є підрядники, є тендери. А чому не рухається, ми не розуміємо. Розуміємо навіть так добре. А де тоді? Тут місце. Ну, наприклад, приватним ініціативам. У нас на радіостанції є крита парковка для велосипедів. Ти це сам побачив? Да, є інші такі приклади, але вони поки що не розвиваються. Можливо, хай би бізнес якось трошки краще включався в цю штуку, чи, чи є такий рух, і чи є такий запит. От якраз є два шляхи розвитку велосипедної інфраструктури в містах і, взагалі, велопривабливості міст, популярності велосипеда серед населення. Перший варіант це коли будуються велодоріжки, люди починають по ним їздити. Потихеньку, потихеньку розуміють, що це безпечно. Другий варіант це коли нічого не будується, і тоді бізнес, але ми бачимо, що потроху велосипедів стає більше. Тоді бізнес включається. Хтось збудував парковку, хтось частину там в якомусь. Приватному парку збудував невеличку велодоріжку. І от такі от приватні ініціативи збільшують популярність велосипеда. Більше людей з'являється на велосипедах на вулицях міст, і тоді держава розуміє, що потрібно будувати інфраструктуру. Напевно, нам треба йти обома шляхами, але про ці шляхи, і не лише про такий тип подорож, як подорож на двох колесах, ми продовжимо нашу бесіду з Антоном Пшеничним. Він є тревел-журналістом і одним з популяризаторів велосипедного руху в країні. Радіо НВ. Новий ранок ми повернемось після новин. Новий ранок триває у ефірі Радіо НВ Павло Новіков та Олег Білецький в студії. Разом з нами Антон Пшеничний тревел журналіст. І ми домовились, що наша сьогоднішня розмова, оця година, це будуть такі підсумки минулого 2019 року, де з одного боку в одній частині ми поговоримо про велорух, а потім поговоримо і про авіаподорожі, тобто пересування або всередині своєї країни, або, або в або на двох місті. колесах, так. або на двох чи чотирьох авіадвигунах. Це так, якщо скажем. кудись поза межі країни. А, але Поки що про велорух, ну і я думаю, що варто проговорити і позитивні певні моменти, здобутки 2019 року, ну бо з негативом він теж був, але це вже проговорили. Є позитивний момент. Я думаю, що про цей позитивний момент знають усі українці, тому що ця історія, хоч і стосується, вело. Велоруху і взагалі велоспорту професійного вона зачепила вона прогреміла на усіх новинах усіх центральних телеканалів. І це звільнення голови Федерації велосипедного спорту України Башенка. Я думаю, що дуже багато людей чули історію велосипедистки Анни Соловей і Башенка. А що сталося? Можна деталі? Тому що я, наприклад, не я пам'ятаю, що був скандал. В чому саме і чому саме його звільнення? Це позитивна штука. Короткий бек дуже короткий це європейські ігри. Здається, вперше проводилась у 2019 році в мінську. Звідти Анна Соловей привезла перемогу. І голова Федерації велосипедного спорту, замість того, щоб привітати її, привітав голову Федерації велосипедного спорту, здається, Києва. Хоча вона взагалі не киянка, вона не тренується в Києві. І там ну, виникла якесь, якесь непорозуміння. Це було у Фейсбуці. Е, Анна написала Вашенко відповів дуже грубо. І всі велосипедисти, хто знайомий з, з ним, навіть не особисто, а хоча б соцмереж, знають, що він трошки в спілкуванні завжди був неадекватним. Він міг. Налаяти на незнайому людину, причому доволі грубо з грубою лайкою. І тут сталося саме таке. І це був як це була остання крапля в його, скажімо так, правлінні. І нарешті за нього взялась... і спочатку ну, спочатку. Це почали аматори, uh -huh. підключилися професіонали до цього, до закликів відправити Башенка у відставку. І потім цей тиск, нарешті, дійшов до міністерства профіль. І через збори його нарешті звільнили. Стоп, ну, але це питання однієї людини. Чому ми, як підсумок року, виносимо питання звільнення однієї людини з посадою Велофедерації? Треба роз'яснювати. Так, звісно, все дуже просто ця людина в першу чергу гальмувала розвиток спорту українського велосипедного професійного. Коли гальмується професійний велосипедний спорт, як наслідок гальмується аматорський велосипедний спорт, і це, цей аматорський велосипедний рух він був не централізований, а розрізнений, розбитий на кластери такі. І в кожному регіоні люди робили щось для себе, тому що вони не розуміли навіщо їм об'єднуватись. Ну вони не могли вони зустрічали усілякі перепони. І тепер, коли звільнили Башенка, з'явилося нове керівництво. Усі ці люди, активісти в аматорському спорті, вони об'єдналися в організацію, вони об'єднали свої зусилля і створили так званий український аматорський тур. Це перша по суті велосипедна ліга, як в футболі. Е, аматорська в, в, в змаганнях в, змагання, в змаганнях якої ось так можуть брати будь-які бажаючі аматори е, і змагатися отримувати бали і отримувати призи. І як наслідок, коли розвивається. Розвивається аматорський спорт розвивається і ну називаємо так супераматорський спорт, тому що є аматори, які там в медальки заробляють, перші місця беруть, проїжджають сотки там за скажені дві години, не маючи професійний фах, але вони в процесі. Вони угу. дуже потужні, так. Але в тих самих змаганнях можуть брати участь і абсолютні непрофесіонали, такі як я. І тому для нас, не професіоналів, і тих, хто хоче просто долучитися до події, якраз ось ці всі низка цих подій. Вона є позитивна. Ну тобто, тут спрацювала А, демократія. б ця демократія спрацювала на об'єднання багатьох раніше розрізнених людей. Тепер цей рух став просто потужнішим. Знову ж таки, тут по поза ефіром ми говорили, що якщо цей рух стає масовішим, то до нього підтягуються спонсори, до нього підтягуються бізнеси. Бізнеси розуміють, що це масово, а значить, їм треба там ну пробачте, піаритись, я в цьому слові не бачу жодної негативної конотації. Тобто, так. Популяризувати ідею своєї торгівельної марки через масові заходи, пов'язані до речі з здоровим способом життя. Да, і тут навіть дивіться ситуація: приходить спонсор. Ну або його навіть підтягують. Він трошки не у велотемі, Він може бути продавцем спортивних товарів, але не профільних, не велосипедних, або там спортивного харчування, але також не профільного, тобто він не в темі. І ось він приходить на змагання і бачить, нічого собі в Києві дві там близько двох тисяч волосипедистів зробили масове. Старт у Львові тисяча людей поїхала масовий старт. І вони подумали, так слухайте, ці ж всі люди вони їздять вулицями, так треба, може, мені біля своїх магазинів, біля усієї мережі, зробити велопарковки. Опа, у нас велоінфраструктура розвивається, хоча б так. Е, до речі, наскільки це м, рівномірно розподілена по країні, взагалі процедура або явище, скажімо краще, та е, я не про формальні федерації, які є важливі для професіоналів, а якраз про той рух, який створює запит на зміни, на зміни інфраструктурні? Ну і просто на появу е, людей на велосипедах на вулицях, воно приблизно однаково по країні, чи десь проблемніше, десь прогресивніше? Як завжди, десь є регіони більш прогресивні. Є регіони менш прогресивні, але зараз більш-менш рівномірно. От серед найбільших змагань у нас є Львів, у нас є Херсон, Кривий Ріг. У нас є Київ, у нас є Одеса. У нас є Запоріжжя. Залізне, залізний Кубок <гум> здається, <гум> здає залізна сотка, якщо не помиляюсь. помиляєш сотки. Там немає. <гум> Харків є, тобто. Потроху в усіх регіонах України є якісь змагання. Е, є у нас і такі от крос кроскантріні марафони, там в горах, це Славське і так далі. Mm -hmm. Тобто, якщо я проживаю в якомусь регіоні і хочу взяти участь в змаганнях, не не у всіх, а так щоб недалеко їхати, я щось все ж таки зможу знайти. На масову аудиторію все ж таки є якийсь, ну, я не знаю, якесь розуміння у тих, хто зараз не на двох колесах, чому це важливо, чому це цікаво, чому я міг би до цього долучитися, чому я би в теплий період року, наприклад, міг пересісти на Велік, тому що я якраз лінивий, я не їжджу на велосипеді. Зате, наприклад, мій син ну, активно сайклить. Поки що на жаль, у нас немає розуміння ось такого ну, захоплення. Люди розуміють, що покататися на Вільчику прикольно, можна взяти в прокат, але щоб взяти собі його і постійно їздити, поки що розуміння немає, що це не засіб для покатушок, так званих, а це реально транспорт, яким ти можеш користуватися, ну принаймні, якщо ти не любиш прямо взимку там, по снігу їздити, хоча б плюс 5 і вище. У нас такого ще немає. Люди не розуміють. Ну те про що ми казали на самому початку. Люди питають, як ви їздите, як так можна? Я там раз на рік виїжджаю в парк і все. І от. Тут є проблема так само. Є проблема, коли проводяться змагання. У нас дуже багато автомобілістів в соцмережах починають волати, що ой, перекрили весь центр в неділю, в суботу трагедія взагалі не можна було сплануватися, плакати висіли по всьому місту. Тобто є спротив різних факторів, як об'єктивних суб'єктивних, і на жаль, хочеться, щоб велосипед розвивався більше. до речі. А от чи є розуміння або, взагалі, можемо динаміку простежити а, а, того, як люди утотожнюють себе з велосипедним. Рухом, тому що можна ставитися до цього негативно і опозитно, казати, що от вони перекрили рух, а можна подумати про це по-іншому, що насправді я можу бути разом з ними. І отут, оцей діалог, ми кудись е, в якусь точку вже прийшли від, від точки нуль в цьому діалозі, чи її нема? Водії проти велосипедистів чи десь є точки. Перетину. Краще, вже краще набагато стає з часом, от я зараз розумію, що мені стає комфортніше пересуватися дорогами загального користування. По, по правилах дорожнього руху я маю рухатись саме по дорогах загального користування, якщо немає велодоріжки. У нас майже ніде немає велодоріжки, я їжу разом із автомобілями, з деякими обмеженнями, також це ПДР можна почитати, це не проблема. І я бачу, що водій, якщо побачить, якщо ти їдеш нормально, велосипед, у тебе Горить фара, якщо це вечір, тебе видно. Він бачить в дзеркалі заднього виду, що ти наближаєшся, і він трошки оп і посунувся. А я поїхав поруч і йому помахав. І ось так ми починаємо товаришувати велосипедисти і автомобілісти. Або я їду хтось там з хлопців на автомобілі, вивертає там або дівчат, вивертає з вулиці прилеглої. Я подивився, що позаду мене нікого немає, і я буду. Ну я не швидко їду. Я пригальмую і покажу. Виїжджай. Він мені опа поблимав. Mm -hmm. І от такі штуки воно, вони роблять велосипед і велосипедистів більш дружніми. І я закликаю всіх, хто їздить велосипедом, ось робити так, як я. Як в мультику про єнота, ти не, не корчерожі, да, а просто да, да, да. Будь, Будь туди. Людяним і, напевно, з тобою теж будуть. А, про спротив е велоруху ми поговорили, я би до іншого, якраз тут і перейшов до іншої частини, де теж був спротив. Це захід до України бюджетних авіакомпаній, це можливо можливості подорожувати це, от в цю сторону. Я думаю, ми домовляли, що цю частину теж обговоримо. І ти як Тревел, журналіст багато чого досліджував. Які підсумки 19-го року? Отак, от якщо можна їх коротко, 19-й рік мені дуже сподобався тим, що у нас. Супер активно розвиваються нові напрямки. До нас заходять лоукости. Ну поки що м -м, нових облич, скажімо так, у нас не видно. От супер нових, але ми розуміємо, що залишається Ryanair і розвиває свою м -м, польотну програму. У нас залишається Візер розвиває програму. SkyUp Український розвиває свої рейси. І дуже класно, що ось цей лоукостер, він дуже сильно вплинув на український ринок, тому що він дав нормальні конкурентні ціни, які можуть дозволити, на які може дозволити собі кожен. Він дав нормальні умови, він дав нормальні аеропорти, і, і з тої маси рейсів, що він виконує, якщо робити. Ну, відсоток визначати тих рейсів, які там були перенесені або не виконались, це менше одного відсотка. І якщо говорити про ту масу рейсів, які він виконує, це дуже класний результат. Потрошку державний авіаперевізник намагається щось робити, тому що в даних, в, в даних реаліях він розуміє, що йому треба також змінюватись, ставати більш прогресивним, надавати якісь лоукост тарифи, і він це робить. І ось це дуже позитивно. Ну і плюс, оці от лоукости великі, Візер і РАНР, вони. Затягують своїх партнерів, з якими вони товаришують, і приміром Ryanair затягнув в Україну Air Malta, які виконують рейси до Мальти. Ну от, дуже багато. Ну і плюс оці лоукости починають розвивати регіональне сполучення, mm -hmm. тому що вони починають впливати на розвиток регіональних аеропортів. Олеже, нарешті ж Запорізький аеропорт, здається, в 19-му його ж після реконструкції відкрили. Так. Нарешті, і ми бачимо, що от зараз я, якщо не помиляюсь, у Скаяпа того ж е, лише Запоріжжя у нас літає. Ні, так, так все, все правильно. Лише Запорізья в мене тут шпаргалка. Mm. Е, лише Запоріжжя у нас літає до Ізраїлю. А, тобто лише з Запоріжжя лише можна з Запоріжжя, ага. можна полетіти. Отак е, до речі, це теж така тенденція, яку варто відзначити, тому що ну там розгалуженість по країні. Про що можна було говорити? Про великі міста, так звані та Львів, Харків, Київ, звичайно, е, те, що ми маємо зараз, це, це вже можна назвати тенденцією, коли і в Запоріжжі, і в інших менших містах з'являється отака можливість. Так і тенденція, це це позитивно. Ми бачимо, що на 2020 рік дуже багато планів. Ми uh -huh. бачимо, що планується запускатися от той самий, ну чому я згадав про Запоріжжя? Тому що буквально вранці я подивився, що там буде відкриватися, які польотні програми, із Запоріжжя дуже багато Ryanair буде літати. Візер здається, розширює польотну програму саме з Запоріжжя, і ми розуміємо, що якщо у нас от вони зараз охопили, скажімо так, територіально. Всю Україну ну більш-менш щоб можна було там з ну да, з Дніпром, там не зрозуміло. Ну з Дніпра можуть приїхати до Запоріжжя. Тобто, от така ситуація. Там з Полтави можна поїхати до Харкова. Ну, ось. І ми розуміємо, що от коли вони зробили ось таку, скажімо, карту собі намалювали, вони тепер почнуть проміжні пункти. Я знаю, що, приміром, Вінниця вона готова приймати різноманітні рейси, вона готова приймати всі ці лоукости. І без проблем можна починати. Я думаю, що це 2020, так. Так, ну ми починати 2020, Звичайно, ми вже його почали, як як рік. А от третю частину нашої програми почнемо буквально за кілька хвилин після новин. Я нагадаю, Антон Пшеничний у нас в студії Тревел журналіст. Ми обговорили так масштабно підсумки велопідсумки 2019 року. Зараз говоримо про авіаподорожі. Продовжимо за кілька хвилин. У ці дні ми з вами підбиваємо підсумки 2019 року, що минув різні аспекти, беремо в нашому з вами новому ранкові. Говорили і про музичні підсумки року, і про наукові, так само існує окрема частина. Ну а в цій годині ми спілкуємося з тревел журналістом Антоном Пшеничним про велорух, але це ми вже проговорили про підсумки в цій галузі. Ну і про авіаподорожі, про ту динаміку, яка змінювалася. Я думаю, що м -м, якщо є статистика, якщо ми можемо навіть статистику, статистично подивитися на те, куди літали, які настрої, який попит або запит є, то, то треба її озвучити. Бо це треба є її озвучити. Я навіть процитую зараз власного сина, який сказав, що йому злітати в Вільнюс коштувало дешевше ніж на потязі в другому класі другого класу в Одесу з'їздити. Ми розуміємо, да, в вільнюс злітати на кілька днів. я там зі своєю дівчиною злітав да, Прикольно акційні ціни по 5 євро там Стокгольм. Я бачив у чорну п'ятницю, наприклад, да чиїсь акції. Статистика, куди літають, що хочуть українці. Ну, давайте, от, якраз з новини, яка нам прилетіла наприкінці 19-го року, це про те, що нарешті у нас, скажімо такий лідер постійний, багаторічний лідер українського авіавіаринку, авіанапрямку, це, це Стамбул. Він нарешті змістився на друге місце. Українці почали літати в іншому напрямку. Вони полетіли все ж таки на захід, і вони полетіли на, на Барселону. Тобто, Барселона зараз у списку найзапиту. Воніших напрямків 19 номер 1 і я розумію, чому тому а що так тягне. Та я розумію, чому тягне ціна. Якщо ми зайдемо на перевізників на авіаперевізників віз з Ryanair, mm -hmm. ну, тобто на наші лоукостери, які обслуговують українські аеропорти, побачимо ціни від півтори тисячі гривень за подорож в один бік, і ви прилітаєте до одного з найгарніших міст Європи унікальних з прекрасним колоритом цінами віжею. Тобто зрозуміло, чому також у нас... а, до речі, а чому так. був Стамбул на першому місці? Я от так не зрозумів. Я міг би передбачити наприклад Анталію. Ну, анталійський аеропорт, тому що літній тур... турецький відпочинок зрозуміло, чому Стамбул був? Стамбул у нас історично, от я навіть пам'ятаю, коли ще дуже-дуже давно там в Запоріжжі була одна велика туристична фірма. Аеропорт ще працював дуже активно, і от з, навіть з маленького аеропорту можна було полетіти до Стамбулу. Подивитися, тому що це не дуже довгий переліт. Подивитися щось нове, культура, і ну знаєте, народ у нас там я був в Туреччині, я був в Туреччині. Тут опа, і квиточки можна просто полетіти погуляти. Ну от якось так стало. Таке шарафонне Туреч... радіо. Ніби. Да, я та, думаю, та. що тут ще один важливий чинник. Принаймні так, тут про мене можна сказати. Дуже часто і. А... Аеропорт Ататюрка використовують як такий е, пересадковий хаб, який сполучує з іншими країнами, де нема прямого сполучення, і це тим ще можна пояснити. Ну і ще розумієш, якщо летіти в Туреччину в якісь Міста ну в центрі Туреччини, mm -hmm. приміром летіти в Кападокію, то ти так само будеш летіти через Стамбул. Можливо, через це просто люди собі брали якісь, ну формували сполучені подорожі, тобто через Стамбул до якоїсь іншої країни або міста, і тому от виявлявся Стамбул. Mm -hmm. А зараз більше полетіли в Європу. От, до речі, ще в топі. От я дивлюсь, Рим, Париж, Мілан, Прага, Варшава. Тобто, поїхали по європейських столицях конкретно, тому що люди бачили. Ну, дуже багато людей бачили в основному єгипетські турецькі курорти, а потім вони подивилися, що в той самий бюджет можна запросто вкласти собі подорож до Праги і винайняти там через Airbnb сервіс в, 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 оренди квартир, там винайняти квартирку за непогану mm. вартість. І а можливо, відпочити. це ще й відкладений ефект без візу, тому що Туреччина була навіть коли візову країну. Я пам'ятаю ще візу за 20 баксів, потім вона коштувала 30 баксів. За скільки у нас там 11-12 Років тому було, да, але віза по прильоту. Тобі просто клеїлася оця марочка в паспорт і все, тобі нічого не треба. А там була ну, Шенген і це стримувало. Тепер у нас безвіз, і може з цим теж пов'язано, що воно так трошки інерційно, але дійшло до заходу. Ну так, дійсно, тому що у нас був безвіз, нам дали, скажімо так, нам дали права. Але не дали автомобіль, нам нічим їхати. Так само нам дали безвіз, але у нас немає прийнятних прильотів, які були б вигідні нам, ми могли б поїхати, приміром на на вихідні. І тут, коли почалися почався масовий захід усіляких лоукостерів та авіаперевізників в Україну, ось тоді ми зрозуміли, ось де безвіз можна використовувати. Ось як ми туди дістанемося. І все. Ну я думаю, що тут ще якраз такий отой сарафан працює, бо коли ти говорив про. Е Польоти до Туреччини, бо і той був сусід, і там той і кум, і брат були. Ну то гріхи мені не побувати так. Само я думаю, воно таку ланцюгову реакцію а -а -а. і ще, Олег. А -а -а. Я от дивлюсь у себе, туреччина у нас за статистикою найдешевший напрямок, так. Ось які тому і, як і раніше, тобто як і раніше, так все, все одно Туреччина, Грузія, от якраз тут Іспанії тут немає. Тут є Туреччина, Грузія, Польща, Литва і Словаччина. Угу. Чи є інформація про те, що найчастіше хочуть люди, українські туристи, там, і що би ти їм радив? Да, тому що там одна справа, коли ти летиш якось там в бізнесових цілях у відрядження. Да, окей, в тебе є наприклад кілька днів, і ти собі плануєш в перший вечір я зайду в такий то музей, в другий вечір я зайду туди-то. От що чекають, що шукають, і що би ти порадив? Я зараз дивлюсь, що нарешті у нас стають популярними подорожі вихідного дня, тому що можна взяти вихопити той квиток від е, е, акційний від якогось лоукостера, за, приміром, за 10 євро. Не будемо там 5, 5 баксові брати. Це взагалі рідкість такі акції. А от 10-15 євро взагалі без проблем. Тобто, за менш ніж тисячу гривень, ми купуємо на одну людину. Квиток туди і назад. А оце якраз вартість, приміром, подорожі до, з Києва до Одеси, з Одеси до Києва на Інтерсіті. Ось. І люди їдуть туди, щоб просто погуляти. Раніше куди їхали погуляти? До Львова, до Харкова, до Києва, до Одеси. Зараз, маючи ті самі гроші, не маючи дуже багато сервісів з оренди готелів, квартир міжнародних, які, знаєте, ну, цілком зрозумілі і чисті, ти розумієш, що тебе не кинуть, як то кажуть каже Люди розуміють, що можна поїхати запросто просто погуляти не по музеях. Люди їдуть на вихідні, просто побачити центр за два дні. Ти нічого не побачиш. Обстановку те, що називається, побачити центр, зробити пару фоток і з'їсти місцеву якусь місцевий смаколик. Це обов'язковий пункт. До речі, а чи можна говорити, що ті ж самі Львів, Харків, Київ та Одеса вони від цієї ситуації програли? Тому що я пригадую, наприклад, Львів на Різдво кілька років тому. Я сам собі сказав, нехай Львів'яни не ображаються. Я це не вперше вже ефірі. Говорю на Різдво до Львова я більше ні ногою. Ну, бо це... На Великдень до Львова та саме у мене ніколи, колись були і на день незалежності. Так, ви розумієте. Тобто, при тому, що я страшно люблю це місто, але воно перенасичене, воно до ненормальності перенасичене, починаючи від того, як ти а, висаджуєшся на вокзалі, і ти навіть елементарно не можеш підійти до камер схову, оце проблема. Ну і закінчуючи тим, де сісти, в якій кнайпі щось поїсти. Тобто, розумієш, чи можна говорити, що ці міста програли від того, що турист полетів кудись де інде. От я зараз, як та людина, яка любить подорожувати, я розглядаю так такий, скажімо, алгоритм дій. Є рік на рік. Я можу собі дозволити е, пару подорожей, приміром, якихось е, ну бюджет супербюджетних так. вихідного дня, і там одна подорож, е, така більш розлога, там щоб проїхати і по навколишніх містах в'їхати в іншу частину країни, до якої я полетів. Але це три максимум чотири подорожі за весь рік. А що робити іншими днями, іншими вихідними? Хочеться щось змінити. Не лише хочеться сидіти в Києві там або з'їздити додому до, до батьків. Хочеться до друзів, хочеться щось новенького. Ось саме в, ті, в цих ситуаціях люди і думають, а куди можна поїхати? Так, щоб взагалі там витратити або ніч на дорогу, або взагалі там зранку виїхати і в обід вже бути. Ось тут і з'являються Львів, Тернопіль, Рівне, Полтава, Харків, Запоріжжя, Дніпро і інші міста по всій країні. Ну, мені здається, я бачу, що внутрішній туризм більш-менш розвивається, і це позитивно. <'m>? Чернігів. Місце для гастротурів моє особисте враження. По, от, поїхати для гастротуру. Тобто в Чернігові є і що подивитися. Там є архітектурні пам'ятки, там є печери, там, там є отой вал. Але гастро туризм у Чернігові, і це якраз о той варіант, про який ти щойно говорив. Кілька годин і ти на місці. От я думаю, що кожне місто, бо нас зараз 40 міст України слухає при нагоді: з Харкова до Полтави і назад, Дніпро, Запоріжжя, от якось так пов'язані між собою, або Луцьке рівне, та от от воно якось постійно йде в сукупності такі міста. Так, і ти розумієш, що о, зараз ми говоримо, якщо говоримо про перельот, там то, до Кракова. Краков став взагалі найдешевшим містом. Оце от супер, супер, пупер дешеве місто. За статистикою, у 15-му році подорож туди коштувала, ну авіаквитки, 2000 гривень туди і назад. Тобто, незалежно від того, коли купували. Це середня вартість. Тобто, хтось купував і за 600, а хтось купував там і за 2,5 і далі. Ось. І ми розуміємо, що таку подорож все ж таки треба запланувати. А от візьмемо приклад: якщо ми в середу сидимо і думаємо, слухайте, це ж у нас п'ятниця, вихідний, і субота, і неділя, три дні вихідних. А куди ж поїхати? А давай. Чернігів, приміром, або давай в Тернопіль, або давай в Запоріжжя, або давай в Дніпро, в, в, в Кропивницький mm. і так далі. Тут буде питання наступне. Воно більше про враження, тому що це так, скажімо, статистично, ти його не поміряєш. Але от як тобі видається? Активні люди, які подорожують, вони просто отримали більше можливостей за появою безвізу і лоукостерів? І так собі далі відпочивають. Чи в нас стало більше активних людей, і ті, що раніше лежали на Канапі, вони тепер летять до Барселони. От тут змінилося щось чи ні? На твою думку? Якраз мені здається, що тут поєдналися оці два фактори. Перший фактор це люди, які подорожували, тепер вони будуть подорожувати ще більше, вони відкриють для себе більше країн, більше міст і привезуть щось. З собою звідти, я не кажу, не лише про що так я не кажу <свеніри> про сувеніри. Вони привезуть з собою знання, враження, які вони потім використають е, в своїй роботі. Вони будуть розвивати українські міста за подобою якихось інших міст, які вони побачили. І є також прошарок, як і частина тих людей, які раніше не подорожували або в основному обирали пакетні тури, ну щоб не заморочуватися. А тепер вони зрозуміли, що так само просто можна за. Ну, менш ніж за годину зробити собі оформити, купити квитки для себе та своїх рідних, близьких і ті самі, та ну, такі ж гроші витратити і поїхати в Європу, mm -hmm. тому що для них вона раніше була. Не вони ще її не розвідали, а тут вони тепер починають потроху їхати туди. Добре, перетікання чи є, і чи є розвиток автобусного отакого туризму, тому що я пам'ятаю також захід і там ну шалений розвиток там автобусних, оцих маршрутів з флотом. Скільки там по півтори-дві тисячі автобусів у Європі, да і як легко ними можна пересуватися? Де тут Україна? Дивіться, і з того, що я помічаю, на жаль, по автобусах статистику не зібрав, але я бачу дуже багато знайомих, які подорожують. Я бачу, що зараз автобус став. Не засобом для подорожі з точки А в точку Б, де ми зупиняємося. Автобус для них поєднує якісь два аеропорти. Приміром, люди вибудовують собі супервигідні маршрути, і приміром, вони сідають у Львові на автобус, доїжджають до умовного Кракова, а звідти купили вже по 5 баксів переліт і полетіли там. Десь вже в Європу mm -hmm. далі. Ну я думаю, що це наступний крок. Тобто, якщо ми будемо відповідати на питання, а, а як далі розвиватиметься оця туристична галузь в Україні і, і сполучення, бо це не лише туризм може бути, та тому, що ну от ми ж підсумки року підбиваємо, та я пригадаю літо минулого року свій тріп з Києва до Любляни, Ну, бо нема прямих рейсів. Та але менше з тим в аеропорті Відня є величезний такий хаб, куди заїжджають велика кількість автобусів. Це може бути фірма, ну, відома фірма Flixbus, бо вони надають досить дешеві такі пропозиції: автобусні, лоукостери, або якісь інші, і ти спокійно собі з Відня можеш доїхати до Любляни, до Кракова, до будь-якого іншого міста. Я, чесно кажучи, в Україні, або я просто не помічав, але або просто немає їх. А оцієї автобусної інфраструктури, такої сателітарної біля аеропортів, я щось її не наблюдаю. У нас, от поки що у нас е, автовокзал, це автовокзал. От він, де був побудований в радянському Союзі, там він і залишається, і багато з автобусів вони стартують саме звідти. Якщо ви якщо хтось прилетить до Борисполя, він звідти, наскільки мені відомо, автобусом до умовного Львова він не дістанеться. Тому є дійсно така, ну, такий аспект. Я скажу, що в дуже невеликій кількості є ось такі хаби в Європі, поруч з аеропортами. Це виключення, і це якраз от ці от великі лоукости, Flixbus Фліксбас і ще там, там ще багато інших. Ось вони вже розуміють, як можна побудувати, як можна продати більше і. Влаштовують свої автобусні стоянки, uh -huh. але все ж таки автостанції вони все ще перебувають в центрах міст поруч з вокзалами. З з вокзалом ну, так. або недалеко. від них. Ну що ж, будемо сподіватися, що 2020 рік стане ще більш потужним з точки зору того, що можна побачити, що можна відчути, відвідуючи якісь міста, хоч в Україні, хоч за кордоном. Дякую за розмову. Дякую. Так я нагадаю, Антон Пшеничний тревел журналіст в нашій студії. При нагоді запрошуємо знову, є теми І інші обговорити. Ну, наприклад, чому б не поговорити про хайкінг? От, от, або про якісь інші речі, як це в інших країнах, або. Моя... Я погуглю, що це таке. Так, так. Я тобі розкажу. Все, почуємось, лишається на радіо НВ.